Всім добрий день. Сьогодні поговоримо про те, наскільки збільшаться пенсії військових у 2022 році. До речі, уже в наступному відео розповімо, чому іноді після суду пенсійний фонд не виплачує нові пенсії силовикам. Щоб не пропустити новий відеоролик, прямо зараз підпишіться на нас. Так ви не пропустите і інші актуальні новини для військових та правоохоронців. Верховна Рада ще у грудні остаточно затвердила проєкт держбюджету на 2022 рік. На пенсійне забезпечення українців у цьому році виділено сумарно 531 мільярд гривень державних коштів і бюджету пенсійного фонду. З цієї значної суми на доплати пенсіонерам-військовослужбовцям передбачено 10,6 мільярдів гривень. Головне питання – що це за доплати? Адже уряд не роз'яснює таких деталей. Лише дає надію пенсіонерам-силовикам, що їхні пенсії нарешті перерахують та повернуть надбавки і премії. Але давайте розберемось, на що справді піде ця сума. В Україні, за даними пенсійного фонду, 550 тисяч військових пенсіонерів, які з 2018 року отримують неповну пенсію. Завдяки 103-й постанові з їхнього грошового забезпечення забрали надбавки та премії. За нашою практикою, пенсії силовиків після суду збільшуються на суму від 3 до 10 тисяч гривень. Така пенсія, наприклад, майора ЗСУ, становить зараз біля 5 тисяч гривень, хоча після перерахунку зростає до 10 тисяч, тобто удвічі. А тепер приготуйтесь рахувати. Кожному пенсіонеру щомісячно потрібно доплатити в середньому по 5 тисяч гривень. За рік це 60 тисяч гривень. Помножимо на 550 тисяч пенсіонерів. Потрібно 33 мільярди гривень щороку тільки на надбавки та премії. Тобто суми не вистачає на перерахунок пенсії силовиків. 10,6 мільярдів, можливо, повністю підуть на погашення заборгованості тим пенсіонерам, які вже відсудили надбавки. Як бачимо, тим, хто раніше відсудив і отримує військову пенсію, ще й виділяють кошти на заборгованість. Натомість пенсіонери, які не відсудили ще надбавки та премії, відповідно і заборгованість не отримують. Тому краще зайнятися відсудженням законної пенсії якомога швидше. З цього усього можна зробити висновки, що держава не збирається перераховувати пенсії військових. Принаймні у цьому 2022 році. Тому не вагайтеся, а вже дізнавайтесь, як збільшити вашу військову пенсію та повернути заборгованість. Телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані. Консультації безкоштовні. Нагадую, у наступному відео розповімо, чому іноді після суду пенсійний фонд не виплачує нові пенсії силовикам. Не пропустіть цей відеоролик та іншу корисну інформацію. Підпишіться на нас. До нових зустрічей!